Вітанечко всім. Сьогодні ми подивимося таке коротенький огляд, відео маленьке. В мене чергове поповнення колекції моїх фіатів 238. У мене вже такий є один з колекції журнальної серії поліцейської машини світу. Був такий там фіат. І недавно було відео на ось такий фіат 238. Ось. І сьогодні в мене поповнення, черговий 238 Fiat від Алтаї. Зараз ми його швиденько оглянемо, довго тягнути час не буду, тому що я вже розказував про ці фіатики. Ось він в такому блістері, бокс. Бокс ще один такий блістер є, що ущільнює і оберігає. Ось такий знизу фірмовий знак Фіату, написи на різних мовах. Ось такий Фіатик. Зараз я його вийму з коробочки і ми його оглянемо. Можливо, його можна відірвати, це легше. Ось такий самий, як знизу є напис. 538. Різні дані, двигун. Швидкість максимально 105 км за годину, вага 1000 кг. Бензиновий, 4 циліндри в ряд йдуть. Ось блістер ми зняли. Тут такий бокс. В боксі фотографія там ззаду якась. Зараз ми подивимось. Знизу гвинтик з трикутним таким вирізом. Його буде важко. Чи зараз придумаємо щось. Такий фіатик. Фіат 238 Плазмон 67-го року. Цього разу тут все на місці. Тому що в минулому там було в мене дзеркало відломане. Ось тут така фотографія старого міста, цікаве. Такий під старовину йде. Ось такий цікавий фіатик. Вони такі милі, мені і подобаються. Тому я по можливості, якщо бачу щось новеньке, купую. Такий гарний жовто-помаранчевий колір. Напис Плазмон. Тут якась така декорація, реклама якоїсь фірми, напевно. Це, я так розумію, це розвозять якісь харчування. Це бусик, що розвозить харчування. Ось такий цікавий. Фари і повороти окремі детальки в нього. Також щітки лобового скла дуже гарно зроблені. Окремі детальки. Ось дзеркала бокового огляду. Просто хромовані всі. Окрема деталька. Салон чорний. Кермо, сидіння, панель приладів, все чорне. Вгорі на даху також такі дві йдуть. Якісь полосочки для реклами, напевно. Так, напис Плазмон, решітка радіатора сірого такого кольору, значок Фіат є, така досить гарно зроблена, бампер хромований, знизу під бампером номер. Тут на відео якийсь колір трохи не такий віддає, тут якийсь на відео я бачу, він бліденький. А насправді він такий яскравий, насичений і помаранчевий колір.
ручки на дверях і, повторюючи повороті, вилиті разом з корпусом, просто профарбовані. Так, колісні диски з такого сірого кольору металевого і ковпаки хромовані. В дисках імітація прорізів є. Так, тут імітація лючка для паливного баку горловини для заправки. Так, стопи окремі детальки. Все решта, завісики на дверях, ручки, підсвітка номера, номер все просто профарбоване. Напис «Плазмон» ззаду. Ось такий цікавий фіатик. Ось зараз я його зніму з підставочки. Пробуємо його зняти. Відкручується. Який гвинт здоровений. Ось ми його зняли. Давайте знизу. Ну, знизу так досить простенько зроблений. Всі там балки, імітації двигунів і так далі, ресори. Все просто вилите дном. Тільки тут ззаду імітація глушника, то окрема деталька. Є написи 1 до 44 масштаб і Fiat 238 пише. Так, гума на колесах. Ось такий досить цікавий бусик, гарний, милий, мені подобається. Якщо в мене вже є три фіатики 238-х. Ось такий. Давайте зараз подивимось їх ближче.
Сьогодні у нас на огляді був Fiat 238 Plasmon. До зустрічі!